Давайте сейчас фотографируем. Гэта сапраўдная клоунада. Є кита, яка відбувається падчас гэтых выбораў, є кита, яка буде виконався далі падчас президентських виборів, як і все те, що відбувається в нашій країні. Чи не боїтеся ви затримання? Да плевать на самой справе, якби, ну, 7 смертям не відбувається одного не мінувається, затримання. Як вирішиться таким чином, це можна живим видатися? Яким чином, тому що ми сюди прийшли? Ну, холера веде, навряд чи ми тут на справі змінимо комітет, але ми докладно ведемо, що... Так, я побачу.